вітання всім, хто приєднався до студії «Місто» і дивиться нашу традиційну рубрику «Гість міста». Сьогодні ми поговоримо про дитячі канікули. Зважаючи на їх тривалість, без врахування імовірного карантину, дітей неабияк треба зайняти цікавими та корисними справами. І тут на допомогу батькам приходять комунальні заклади міста. Що вони зможуть цієї зими запропонувати школярам різного віку, ми сьогодні поговоримо із виконуючою обов'язки директора міського будинку культури Оксаною Дейнегою. Я вітаю вас, пані Оксано. Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, коли працівники культури і позашкілля починають замислюватися над тим, що зимові канікули скоро, і розважати дітей треба багато і часто? Ви знаєте, замислюватися починаємо відразу після того, як закінчуються попередні новорічні свята. Тому що під час їх проведення виникає дуже багато нових ідей. Ти мислиш, думаєш, чи сподобається це глядачеві, чи цікаво буде дітям прийти до нас наступного разу. Виникають ідеї, і ці ідеї втілюються в життя, ну, я вже думаю, десь з кінця літа, на початку вересня, коли знову колектив весь на роботі, відпустки закінчилися, і можна спокійно планувати подальшу роботу, яка буде здійснюватися під час новорічних заходів. В якому обсязі ви зазвичай собі плануєте? Тобто, скільки у вас потенційних глядачів в Полтаві? Ну, якщо брати конкретно міський будинок культури, то наші заходи розпочинаються з 23 грудня і продовжуються аж до 11 січня. Це конкретно по міському будинку культури. А крім того, новорічні заходи відбуваються і в літературно-меморіальних музеях, і в бібліотеках, і в музичних школах, тобто в усіх структурних підрозділах управління культури. І ви здатні охопити абсолютно всі зимові канікули, да, щоб діти не нудьгували? Звичайно, план роботи на зимових канікулах складається так, щоб десь заходи розпочинаються спочатку, ну, можна сказати, вірніше, з середини грудня, і закінчується аж в кінці січня, коли дітям вже буде необхідно виходити на заняття. Полтавський глядач, школяр, він взагалі вдячний глядач? Чи, можливо, ви можете сказати, що діти трохи нудяться на виставах, на казках? Не можу цього сказати, що вони нудяться, тому що кожен глядач уже обрав для себе той заклад, в який він ходить із задоволенням. Якщо це мюзикли або розважальні програми, де дуже багато героїв, тоді, будь ласка, до міського будинку культури. Якщо вас більше цікавить музика, то тоді вам до музичних шкіл, де на відділеннях проводяться і зимові звіти, і свята. Такі є цікаві форми роботи, як учні, вірніше, викладачі для учнів, музичні такі свята. Якщо вам цікаві мандрівки, книжкові виставки, майстер-класи, то тоді вам до музеїв або до закладів бібліотечної системи. От ви говорите, що ви підбиваєте підсумки новогоднього сезону, коли він закінчився. А як ви для себе вирішуєте, що вам вдалося, а що не вдалося? З чого ви формуєте от цю думку? Це думка батьків? Як ви вивчаєте взагалі думку дітей? Взагалі-то зараз стало простіше, тому що у нас є сайт, у нас є в соціальних мережах наші сторінки, де глядач залишає відгуки про наші заходи. Крім того, глядач став більш відкритішим. Раніше, ну, дуже рідко можна було почути думку, коли піднімаєш слухавку, а там «дякуємо вам, все вдалося», або «на наступний рік, будь ласка, зауважте». Було дуже рідко. Зараз дуже часто дзвонять батьки, або дякують, або висловлюють якусь свою думку в подальшій роботі, яку треба врахувати. Ну і, звичайно, батьки наших вихованців, які беруть участь в цих заходах, вони є найголовнішими нашими критиками. І ми до них прислухаємося, тому що розуміємо, що завдяки дітям відбуваються ці новорічні заходи. А критика буває, як ви зазвичай на неї реагуєте? Ми дослухаємося до кожного слова, тому що батьки відвідують репетиції, вони присутні на репетиціях, абсолютно кожен може зайти в залу глядацьку і бути присутнім на репетиціях. Вони є дуже зачасту розробниками костюмів, ну і вони в своїх дітей вкладають все найкраще, що у них є, тому ми повинні прислухатися до їх думок і
дослухаємося. Угу. Яка в Полтаві мережа позашкільних закладів і чи покриває вона реальні потреби в позашкіллі, от в культурному вихованні дітей? В культурному вихованні можу сказати більше, бо якби дотично до цієї системи, у нас є музичні школи, є бібліотеки в кожному районі, доступні для кожної дитини, тому що всі послуги, які там надаються, вони в основному безкоштовні, є деякі. В музеях також дуже лояльна плата за вхідний квиток, тому на канікулах можна прийти і відвідати будь-який музей. Також під час новорічних канікул плануються заходи за замовленням. Вхідний квиток на ці заходи за ціною звичайного вхідного квитка, тому всі заходи абсолютно доступні. По позашкіллю можна сказати, що гуртки не припиняють свою роботу на канікулах. Всі ми розуміємо, що у дітей з'являється дуже багато вільного часу, дітям десь треба його реалізовувати. Тому робота продовжується як в міському будинку культури, так і в інших закладах, які працюють з дітьми і для дітей. А чи можете ви сказати, що діти стали менше відвідувати культурні заклади, позашкільні заклади? Ну, от з роками, яка динаміка взагалі? Як вихованці чи як глядачі? Як вихованці, і як глядачі. Ну, ви знаєте, чи не перебивають їм гаджети, комп'ютери, ігри, в яких вони люблять сидіти? От стару добру традицію вийти з дому, піти на гурток, піти на виставу, на казку. Якщо так зараз проаналізувати звіти, які ми здаємо в кінці кожного року, то не падає тенденція. Менше, ніж 1600-1700 вихованців у нас ніколи не було по нашому міському будинку культури. По гуртках, по їх кількості, їх кількість за рік або за 2-3 вона збільшується. Якщо 20 років назад це було 24 гуртка, зараз у нас тільки в міському будинку культури 38 творчих об'єднань. Важливо зауважити, що це і для дорослих, і для дітей, але переважна більшість це для дітей творчі об'єднання. Як глядач, з кожним роком зростає кількість заходів, а це означає, що попит на них є, що дітям це цікаво, тим більше, що кожного року ми відслідковуємо вподобання дітей, намагаємося, щоб вистави були або ігрові програми сучасними, щоб це були нові костюми. Тому дітям завжди цікаво приходить і в будинок культури, і, наприклад, в наші музеї, де дуже проводиться зараз активно інтерактивна робота. Музей – це не просто прийти познайомитися з експозицією. Там можна цікаво відпочити, там можна взяти майстер-класи, можна зробити квест для дітей, можна попити чаю. Всім відома Короленківська ялинка, яка завжди з радістю зустрічає дітей. Тому дітям буде де відпочити на канікулах. Де освітяни і працівники культури беруть натхнення і фантазію щороку вигадувати якісь нові казки, постановки, не повторюватися при цьому? І хто вам допомагає в цьому? Чи є у вас якісь чарівники свої? Ну, по-перше, величезний плюс – це колектив. Колектив, який може втілити будь-яку задумку, яка приходить в голову. Натхнення – дуже багато в чому допомагає інтернет. Коли ти продивляєшся сайти, дивишся фотографії, надихаєшся чимось і хочеш ось в цьому році, ось така фішка буде обов'язково у мене в закладі. Далі, ті ж самі батьки. Батьки допомагають, вони іноді приносять ідеї, які ми втілюємо в життя. Ми радимося з керівниками колективів, вони дуже активно відгукуються на наші ідеї. Тому натхнення – це, мені здається, це саме життя. Тому що кожного ранку, коли ти йдеш на роботу, щось приємне привертає твою увагу і фантазія починає працювати. Тому будь-що в житті може стати натхненням для творчої людини. Чи є у вашій сфері таке поняття, як волонтери? От вони у вас є?
культурній сфері? Ну, люди, які б отак приходять, ну, давайте не рахувати батьків, які б, ну, хотіли, ну, себе, можливо, попробувати на сцені. От хто, і хто вони, ваші волонтери? Ну, я вам скажу, що міський будинок культури, він взагалі є такою платформою для старту, для початку, тому що зачасту всі перспективні молоді артисти, вони, ну, дуже багато із них починають з міського будинку культури. Себе попробувати, вийти на сцену, показати себе, заявити про себе. Ну, їх можна вважати волонтерами. Кожен із наших колективів, він також є волонтером, тому що бере дуже велику кількість, проводить велику кількість часу на інших майданчиках. Це і лікарні, це і відкриття дитячих майданчиків, це і будь-який міський захід такого не середнього рівня, де просто треба прийти, виступити і створити святкову атмосферу. Крім того, на сцені будинку культури відбувається дуже багато благодійних заходів. Тобто ми допомагаємо і в організації, і в проведенні цих заходів. Ну і наші працівники і колективи також опікуються онкогематологічним відділенням нашої дитячої міської клінічної лікарні. Щороку у нас проходить така ялинка добра. Ми завітаємо до дітей цього відділення, вони пишуть листа до Святого Миколая. І спочатку ці бажання дітей виконували лише колективи нашого закладу. Зараз до нас долучаються просто небайдужі полтавці, школярі цілими класами беруть ці листи і допомагають дітям здійснити бажання. Так що нас можна назвати волонтерами взагалі людей, які працюють в культурі. Ну, не всі працюють і не завжди за платню. Є такі заходи, де, ну, просто хочеться прийти і створити людям настрій. Ну і от, власне, ну, підійшли до питання, коли з якого починали ефір. Що мережа позашкільних культурних закладів готує дітям цієї зими? От чим ви їх будете розважати на шкільних канікулах? Розкажіть. По-перше, в листопаді в міському будинку культури і в палаці піонерів будуть відбуватися ранки міського голови, куди в грудні місяці, починаючи з 25-го числа. Ранки міського голови, куди будуть запрошені діти початкових класів, абсолютно всі, хто потрапить до нас, хто в листопад, а хто в палац піонерів. Але ви всіх охопите, всі так, школи початкові, Полтави, так. Крім того, у нас в міському будинку культури у дискотечній залі буде відбуватися дискотечно-святкова програма для старшокласників, також вони запрошені туди безкоштовно. Крім цього, в усіх бібліотеках і музеях відбуваються такі вечори новорічні, де можна прийти і відпочити. Для цього треба зайти на сайт або міської ради, подивитися повністю, там є графік всіх новорічних заходів. Щотижневий план є на сайті міського управління культури. Це для якої вікової категорії? Там абсолютно всі школярі охоплені цими заходами. Міський будинок культури має свій сайт, де виставляються щомісячні плани. Так що всі, хто хоче відпочити і змістовно провести свій час, зможуть це зробити. Я вам дуже дякую за відповідь. Я сподіваюся, що наша сьогоднішня розмова особливо корисна буде батькам, які тепер точно знатимуть, куди відвести свою дитину. Будь ласка, всіх запрошуємо. А я нагадую, що сьогодні разом із нашою гостею, виконуючою обов'язки директора міського будинку культури Оксаною Дейнегою, ми говорили про дозвілля полтавських школярів під час зимових канікул. Я, Діана Литвиненко, прощаюся з вами ненадовго. Побачимося на телеканалі «Місто».